Унікальні знахідки та сотні мільйонів збитків через незаконних копачів. Миколаївські археологи провели прес-конференцію для представників ЗМІ та розповіли про перші антропологічні експертизи артефактів, що були знайдені на місці розграбованого скіфського кургану у Скоболовому на Казанківщині. Збитки, завдані історико-археологічним цінностям, становлять 151 мільйон гривень. Відомий миколаївський археолог Олександр Смирнов каже, що ця цифра не кінцева та, вочевидь, буде більшою. Наше управління культури релігії облдержадміністрації, і наскільки я знаю, повинна була і поліція обласна, управління обласної поліції надати всі матеріали для вже остаточного підрахунку експертам, які дадуть не порядок цифр, а саме дадуть експертну оцінку збитку держави в Харківський центр, де є спеціалісти, які мають право підписувати ці документи. За словами Олександра Смирнова, у науковців жодних сумнівів в тому, що саме у цьому кургані поховано представника скіфської еліти. Про це свідчать знайдені артефакти. На сьогодні саме царський курган, сплюндрований в Казанці, є першим, який ми вводимо до наукового обігу. В похованні були знайдені дуже цікаві речі, зроблена первинна антропологічний аналіз. Саме в цьому супроводжувальному похованні була похована, скоріш за все, дівчина. На сьогодні ми можемо казати, що це по віку, це 15-17 років було поховане, яка має дуже гарний опис антропологічний. В цьому похованні дуже цікавий і саме ряд артефактів чи знахідок. Саме тут ми представлено люстерка. Таких люстерок на сьогодні ми можемо казати тільки 7 знайдено під час поховального культу скіфських курганів на території не тільки України, а взагалі Північного Причорномор'я. Аби проводити офіційні розкопки на скіфському кургані, потрібна державна підтримка та чималі капіталовкладення, наголошують миколаївські археологи. Чи розпочнуться дослідницькі роботи вже у році прийдешньому, наразі невідомо. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».